маленький бурачок, зелена ягичка. Вчора була дівчинонька, нині молодичка. Вчора була дівчинонька, нині молодичка. Нині дзвонить чоловіком, першу нічку спала. Нині дзвонить чоловіком, першу нічку спала. Пам'ятаєш, дівчинонько, як я тебе сватав. Біля тебе пескодила, ти за коліно лапав. Біля тебе пескодила, ти за коліно лапав. Ще раз гірко, але вже для молодих газдів. І так, три, два, один. Ова! Є! Дружка не випадково була дружкою, адже отримала завітний весільний букет. Ваші оплески! Три, два, один. Запрошуємо ще кого? Запрошуємо Андрія, бо ти сьогодні ось один чемпіон, чемпіонство перше ти для себе здобув, а ви не забули ще про селфі-батл між вами, правда? Кожен батл має закінчитись призом і нагородою. Так, друге місце з кількістю 67 було там ще раз? 4. 62, 64 подобайки отримав Клим Андрій, але йому сумно, тому що він наступний наречений. Оплески для нашого!
прекрасного хлопця. І я, Андрій, бачиш, як то в житті. Все нормально, йому підв'язка, тобі цукерки. Шукай дівчину, вручає і, повір мені, підв'язка йому не поможе. Ваші оплески для я, Андрія, і для просто Андрія Клима. Для прекрасних вам хлопців, і обов'язково ви двоє вас потішать уже до друзі гарними звістками про власні весілля. Ми їх вітаємо.